Закон гір який? Не бери чужого. Не вбивай невинних. Інакше прийдемо ми. Кров'ю нехай платять за все. Капелюха каже додолу. Лють, помста переповнюють не тільки тебе одного. Ти маєш бути сильний. Довбуш. Проблема ще в тому, що він зібрав біля себе таких, як сам, мерзотників. Виробити те плем'я. Вся та панська нечисть проливає кров людську. Тепер настав час, аби вони вмилися своєю. Аркана! Йому треба підрізати крила, і він сам впаде до нас з тих клятих гір.